Резиденція Святого Миколая запрацювала на театральному майдані Тернополя. Під час відкриття працівники інформаційно-туристичного центру міста разом з акторами показали для дітей виставу. На театралізоване дійство прийшла тернополянка Анастасія Гетьман разом з 8-місячним сином Марком. Розповіла, що проситимуть у Святого Миколая. Будемо просити багато іграшок і будемо просити, напевно, що швидкого повернення всіх чоловіків і жінок. Наприкінці театралізованого дійства діти кличуть Святого Миколая. Миколаю! Миколаю! Сиджу і чекаю кожного з вас, щоб вислухати, поспілкуватися. Ви мені віршик, може листа хтось мені особисто передасть. Домовились? Так. Один із перших, хто потрапив на зустріч з Миколаєм, 9-річний Максим Лесенко. Я просив, щоб всі були здорові, щоб скоріше закінчилась війна. Роль Святого Миколая в Тернополі впродовж 5 років виконує актор Василь Боднар. Важко, особливо в час війни, тому що коли до тебе приходить дитина, дивиться в очі і запитує, а чи повернеться тато? А ти не знаєш того. Ти маєш тільки надію, що десь там той тато живий, що він повернеться і та дитинка буде рада. А коли вона питає, чи він живий, чи він прийде, чи щось там, я хочу його обняти, отаке, тоді просто ти із себе ті сльози свої стримуєш і даєш надію тим дітям, що найкраще, щоб ми виграємо, що тато повернеться, чи мама повернеться. У резиденції відбуватимуться зустрічі з Миколаєм, а також проводитимуть для дітей майстер-класи, розповіла директорка Тернопільського туристично-інформаційного центру Ірина Михалевська. Резиденція буде працювати до 21 січня, кожну п'ятницю, суботу і неділю. Маленькі тернополяни і гості нашого міста зможуть завітати до Святого Миколая. Плануємо майстер-класи з виготовлення свічок, з декорування пряників, так само з малювання різноманітних будиночків чи створення речей своїми руками. За словами Ірини Михалевської, резиденцію Святого Миколая в Тернополі відкривають 3 роки поспіль. Минулого року її відвідали майже 8 тисяч дітей.